Ракетами С-300 окупанти обстріляли Запоріжжя о 1:30 ночі. Внаслідок влучання ворожої ракети по п'ятиповерхівці 4 людей загинуло. Ще 5 вважаються зниклими безвісти. Одна людина загинула, 31 травмовано, зокрема 3 дітей. Російські військові завдали 6 ракетних ударів по Запоріжжю. Влучили і у 2 багатоповерхівки. Тривають роботи з евакуації людей, які в момент удару були вдома. 3 загиблих, 9 травмованих, серед них 11-місячна дитина. Ракетою Х-35 окупанти вдарили по спальному району Запоріжжя близько 20-ї години вечора 9 серпня. 66-річна жінка загинула, ще 19 людей, серед яких 4 дітей, дістали травм. 2 іскандерами окупанти вдарили по готельному комплексу. За 2 роки повномасштабної війни в Запорізькій області частково або повністю зруйновано 13501 об'єкт інфраструктури. Про такі дані розповів начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Руйнувань зазнали заклади освіти, готельно-розважальні комплекси та житлові будинки. Зокрема, в Запоріжжі зруйновано 12 багатоповерхівок, 9 з яких – відновлюють. В цьому матеріалі ми покажемо частину зруйнованих об'єктів у 2023 році, розповімо, на якій стадії відновлення вони знаходяться, та поспілкуємось із свідками тих подій. Цей будинок почали відновлювати торік в листопаді. Демонтували пошкоджені конструкцію та розпочали укладати цеглу в зруйнованому 3-му під'їзді. Про це розповів начальник служби відновлення інфраструктури в Запорізькій області Олег Галич. За його словами, кошти на цей будинок були виділені з державного бюджету. Це 131 мільйон гривень. А от здати готовий проєкт в експлуатацію підрядник планує в листопаді цього року. Вже виконуються ці роботи і вже на наступному тижні планується перекриття першого поверху плитами. В проєкті на цей будинок передбачено відновлення зруйнованої частини, потім ремонт квартир, заміна пластикових окон, заміна балконів, утеплення фасаду. Запорізький 2А. Позаду мене ви можете побачити, як демонтують стіни першого під'їзду, пошкодженого внаслідок обстрілу. Роботи з відновлення розпочалися тут з листопада 2023 року, тобто через 7 місяців після російської атаки. В будинку ж навпроти на Запорізький 2Б посилюють конструкції всередині квартир, розповів Олег Галич. Запорізька 2, відновлення цілого під'їзду, потім ремонт в квартирах зроблено, потім обшивка фасадом теплоенергозберігаючим. І Запорізька 2Б, тобто ремонт в квартирах, заміна вікон, балконів. Дуже багато займає часу підготовка, якщо ви обратите увагу на плити. Вот эти крюки, они самодельные, так как предыдущими строителями при монтаже дома все это было срезано. Переделывать данные крепления, чтобы кран могли их снять. Здесь у нас предусмотрен полный демонтаж всего, усиление фундамента и заново строительство нового кирпичного дома.
Порозбирали завали тут впродовж 2 днів. Настоятель храму отець Василь розповів, що церква, зведена 20 років тому, була зруйнована вщент. Її одразу почали відновлювати. Залили фундамент, відновили стіни, зробили дах та встановили купол. В січні роботи було призупинено через морози. А поки храм відновлюють, служби проводять в трапезній. Готельний комплекс розташований на набережній магістралі, де найчастіше натовп та багато дітей. Удар російської ракети зафіксував один із місцевих жителів. Тоді поранення дістали 19 людей, серед них 4 дітей. Минуло півроку. Нині комплекс відновлюють та частково зробили фасадну частину. На офіційному сайті компанії повідомили, що готель закрито тимчасово. Спілкуватися ж з кореспондентами Суспільного керівництво закладу відмовилось. Цей будинок законсервований та знаходиться на стадії проєктування, розповів начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Нам вдалося поспілкуватися з жителькою пошкодженого будинку Оленою Недис, яка в момент ракетного удару була вдома. В нас забрали наші технічні паспорти, потім ходили із управління капітального будівництва люди, які переміряли це все, тобто звіряли паспорт з наявними розмірами квартир. Ось мій зелений балкончик такий нещасний, 3-й поверх. Тобто дуже погана була ситуація спочатку зі сторони проспекту. Бо ракета летіла відтуди, еркер, що наді мною, пошкоджений, і в мене там все сиплеться, кирпичі і все. Тобто ця кімната зруйнована повністю, там велика діра, там нічого нема. Була вдома, і після оцих вибухів, а їх було багато, після 2 вибухів, які були дуже гучні, я пішла в коридор. І той коридор знаходиться поряд з цією кімнатою. Але останній був такий гучний, я ще подумала, що це десь тут поряд-поряд. Але я почула гуркот, в мене все там валилося, пилюка піднялася, тобто я поняла, що це вже тут. І це була оця кімната. Але я не могла вийти із квартири, бо там двері закліняла. Ну і вже люди з'явилися, я не знаю, то правоохоронці чи хто, я зараз не пам'ятаю, і вони вибивали ці двері, щоб я могла вийти. В моєму під'їзді на 5-му поверсі то жила сім'я нашого голови ОСББ. Він спав, він нічого не чув і це так на 5-му поверсі. А на 4-му поряд у під'їзді це була кімната, де жили молодята. Вони нещодавно одружилися.
Щодо кожного об'єкта, показаного в цьому сюжеті, прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни Російською Федерацією, зазначила речниця Запорізької обласної прокуратури Яніна Безугла.